У Запорізькій міськраді обговорили деталі зонування території міста. Це завершальний етап у роботі над втіленням генерального плану Запоріжжя. Земельна комісія готує проєкт рішення, який буде розглядатися на сесії 28 лютого. Необхідно затвердити цільове призначення земельних ділянок. Нагадаємо, оновлений генеральний план Запоріжжя схвалений міськрадою у вересні минулого року. І, як планується, буде втілюватися вже у березні. Зонуванням буде, ну таке слово, може тавтологія, детально прописано, що це територія культурної спадщини міста, територія якісь там охоронні обмеження, вимоги до забудовників, де можна щось будувати, де неможливо щось збудувати. Далі вже кожен підприємець, кожен мешканець місця зі своїми проблемами, зі своїми питаннями буде звертатися до відповідних профільних департаментів Запорізької міської ради і встановлювати або право власності на своє майно, на земельну ділянку, або подовлювати договір оренди вже в умовах нового діючого генерального плану.